Привіт! Пам'ятаєте ворота ось цьому відео? Найбільші ворота, які тільки робили мої замовники, це майстер Віталій з Кам'янця-Подільського. Рекомендую, ці ворота вже закінчені давно, ну тільки зараз дійшли руки зробити це відео. Будь ласка, ставимо лайки, підписуємося на канал, робимо замовлення. Зараз ми на нашій парковці. З нетерпінням хочу похвалитися нашими воротами, які були пробні, розпашні, складні. Величезні дві створки, які закривають проєм 7 метрів. Тобто зараз хочу показати автоматизацію цих воріт. Довго в нас стояла автоматика, довго ми збиралися, але нарешті ми їх автоматизували. Ось наші ворота. У мене ось такі китайські пульти. І ми поставили китайський приймач в нашу автоматику. І користуємось, от пробуємо, нажимаю на кнопочку, і ворота наші поїхали. Ось так вони закриваються, це привід один з самих дорогих. Це гідравлічний привід. Нагадую глядачам, що я співпрацюю з майстрами по всій Україні і не тільки, також по всьому світу. А якщо ви проживаєте у місті Кам'янець-Подільське або десь поруч, будь ласка, звертайтесь до майстра Віталія, він з радістю допоможе вам зробити ворота. Ще приклади його робіт, викладу далі. А це знову робота пана Віталія, місто Кам'янець-Подільський. Ворота зроблені на механізмі BFG Uni. Встановлений зверху створця. Мій канал працює як конструкторське ательє. Із задоволенням допоможу вам розробити проєкт ваших воріт. Ось тут, для прикладу, ви бачите, як цей процес відбувається. Я розробляю модель ваших воріт, підбираю потрібний профіль труби, з якої вони будуть вироблятися, роблю пакет документів, креслень, розрахунків, згідно яких ви зможете самостійно виготовити ворота. Також роблю підбір механізмів. Ви можете це зробити і самостійно на моєму сайті, додатку, переходячи за QR-кодом або за посиланням в описі під відео. Більше проєктів, більше натхнення ви можете побачити на моєму каналі в YouTube. Дуже вдячний вам за підтримку. Не жалійте лайки. Це дуже допомагає мені розвивати мій канал. Всім дякую. Дякую за перегляди. Удачі!